Je tu ďalší diel série Ukrajinský zje tým. Som v novej kapitole menom Rodina. Typy som už prešiel, tak začína prvá lekcia. U vás je семья. Máte rodinu? Tak, u mene je семья. Áno, ja mám rodinu. Ja mám. У мене є. У мене є брат. Мам брата. Я мама. У мене є. П'є. П'єте. Або п'єте. Місто. Місто. Полівка. Суп. Моя. Моя. У вас є сестра. Маєте сестру? Так, у мене є мама і тато. Ано, я мам. У мене є маму, а отца. Мама і тато. У мене є батько. Я мам отца. У вас є син. Мати сина. У мене є брат і сестра. Я мама, брата а сестру. У вас є сім'я. Ви маєте родину. Перфектно.